B-boy. Proud to present. Ну, можна починати. Привіт, український YouTube. Instagram. Це зараз, напевно, одна з найбільш популярних соціальних мереж в світі. Там можна не тільки завантажувати свої фото чи навіть відео, як на YouTube, а й переписуватись, як в будь-якому з месенджерів. Я думаю, хто старший, пам'ятає, що зараз в Інстаграмі сидять стільки часу, як і ВКонтакті. СМС-очка. Я так і знав. Особисто я заходжу туди тільки по роботі, завантажуючи свої фото чи відео, або коли немає чим зайнятися. Класна жопа. І тепер кожен другий — це блогер. Текстовий блогер. І якщо деяких людей дійсно цікаво читати, та можна дізнатися щось нове, то інші постять цитатки в стилі Стетхема. Мою любимую девушку выбросили из самолета в турбину другого самолета. Я съехал с шоссе и упал на поезд. И я горел. Не тачка. Я сам горел. Типу, женщина, которая держит, никогда не теряет. Oh my. Але деякі пишуть такий відвертий піздец, що ви зараз самі здивуєтесь. Але годі зайвих слів, зараз ви самі зрозумієте, про що я. Як знайти класну дівчину? Давно пора. Для сексу, і не тільки, якщо ти айтішник. Та блять. Уяви. Вже через місяць поруч з тобою дуже красива дівчина, гармонійні стосунки, відмінний секс, підвищення по зарплаті і абсолютно новий рівень яскравості життя. Ніхуя собі стартап, правда? Як все просто? І це реальність. Реальність, яку ти не можеш пропустити в своє життя через свої обмежуючі переконання. То, що ви тільки що сказали. Одна із самих безумно ідіотських речей з тих, що я коли-либо слышал. Кожен в цій кімнаті. А тупел. Але знаєш, в чому найбільша іронія? Глибоко всередині ти розумієш, хоча і не визнаєш факт, що живеш не тим життям. Hello, darkness, my old friend. Можливо, і заробляєш трошки більше, ніж інші, але не спиш з тими дівчатами, яких хочеш. Боїшся проявити ініціативу з тими, хто дійсно подобається, соромишся і тупиш. Типу, якщо я айтішник, то в мене сексу не буде, а якщо я фотограф, то на мене всі будуть кидатися, так? Ну і бред. Треба відпочити тепер. Fuck this shit, I'm out. Mm-mm. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Можна тепер відпочити. Адже все, абсолютно все, залежить від твого мислення. Я знаю, про що говорю. Я вже більше 4 років індивідуально прокачую програмістів, як чоловіків. Ну прокачуєш, ставиш типу різні програми, та? Неудачна шутка. Ладно, читаємо далі. Я підходжу до питання серйозно. Перше, спочатку працюю з мисленням і обмежуючими переконаннями. Друге, розвиваю чоловічі якості. Третє, даю покрокову систему, що конкретно потрібно робити, щоб закохати в себе дівчину, яка подобається. Знаю я вашу систему, ну-ну. Всім привіт! Мене звати Святослав Пікапович. Я вже більше 5 років знайомлю чоловіків з дівчатами. І сьогодні я вам розкажу, як підцепити будь-яку малешку. І для того, щоб будь-яка дівчина стала вашою, вашою спутницею на все життя, фотографуйте прямо зараз свої члени. І відправляємо це все в Фейсбуки, в Інстаграми, в різні месенджери. І тоді результат прийде. Тоді всі дьолки будуть вашими, всі будуть вам давати. That's a great plan. Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы. Давай домовимося так. Я спеціально виділив час, щоб навчити тебе. Запам'ятовуй. Секундочку, записую. Вебінари. Як знайти хорошу дівчину і закохати її в себе, якщо ти айтішник. Це безкоштовно і це тільки для айтішників. Ось і все. Вам здається, що це трішки, м'яко кажучи, ненормально? Ну, це просто піздець. Я навіть не знаю, у мене немає слов інших,
як сказати, ну просто піздець. Неважливо, якої ти професії – фотограф, лікар, айтішник і так далі. А яка ти людина, чим ти можеш зацікавити, що робиш любити. Тим більше він не Брайан Гріффін, якому постійно не щастить. Брайан, я очень тронута, что ради меня ты проделал такой путь. Но по правде у нас очень мало общего. Я могу наверстать! Например, изучить Индию по старой серии приключений Кармен Сан-Диего. Брайан, брось. Прилетев сюда, ты уберег меня от несчастливого брака. И я всегда буду любить тебя за это. Прощай, Брайан. Чмок мало в щечку! Это стоило билета в бизнес-класс за 8 тысяч? Знаешь что? Важно путешествие, а не пункт назначения. Нет, неправда. Ты зря приперся и облажался. А все эти стереотипы еще с 2000-х для когось актуальны и сегодня. И это сумно. Тому, хлопці і дівчата, я вірю в вас. Не треба цих тренінгів. Будьте тільки адекватними та чесними, і все буде добре. Сподобалася моя нова рубрика? Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Підписались всі нахуй на этот сайт! Якщо ви хочете підтримати мій канал та його проекти, всі необхідні реквізити є в описі під цим відео. Станіслав Грибович, ще точно зустрінемось. Хто це такий? Традиція індійського кіно. Всім актерським составам під пісню во время фінальних титрів. Брайно нашоль, мужини оні нашоль, хо-хо, вот щок. Обогнул я шар земной ради девушки одной. Смотрим вперед и доплясываем. Ранита, доплясывай номер! Конец!